демонстраты мы со спонели воскликни Богу, воскликнула не нашему. Аллилуйя, аллилуйя! Хочу поділитися з вами вчорашньою фотографією з кухні Майдану, колективне фото, яке дуже цікаве, яке теж показує єднання, спільну роботу, спільну дію. Це дівчата з кухні Майдану. А тим часом вранішня молитва, вранішнє богослужіння триває. Послухаємо проповідь. Шапку брати на голову, щоб не перестудитися. Ви дивіться на мене. Коли я знімаю мітру, ви знімаєте шапку. Наше здоров'я дуже важливе для нас, для наших ближніх та цілої України. Ми зійшлися на молитву. Коли людина
найвищої гідності, які вона ніколи не може іншої кращої осягнути. Бо вона тоді сопричащається із своїм сотворителем. Вона тоді сповнює місію, до якої вона покликана. В нашій молитві, літургії, ми маємо дві головні частини. Перша частина – це є слово. Нам Господь дає своє слово, щоб воно в нашому серці виросло, принесло хліб. А друга частина – це вже є трапеза, коли ми готуємо святу Євхаристію, святе причастя. Ну що в першій частині? Слово. Що нам Господь нині сказав? Він завжди говорить до нас не прямо, але через своїх слугів. Нині тими слугами є апостол Павло і апостол Лука. Ми собі подумаємо, а хто в моєму житті є голосом Господа Бога? Мама? Дочка, син, тато, отець духовний. Хто є моїм авторитетом, який мені промовляє такі слова, що я відчуваю, що це є від Господа Бога. І навіть якщо я зразу не слухаюся, ті слова працюють в моєму серці, і я поволі стаю кращим і відношуся до свого сотворення. Апостол Павло нині до Єфесян каже: поводьтеся достойно свого покликання. Запитаємо себе, а чому ми тут стоїмо? Чому ми прийшли сюди? Щоби відповісти на ці слова, вони є в нашому серці. Щоби ми заявили, що ми хочемо бути гідними. Є гідність людська, яку нам дав наш сотворити. Господь сотворив мене, його, всіх нас на свій образ і подобу. Тобто наша свобода і наша гідність – це не є речі, які нам дає, це не є вартості, які нам дає закон чи конституція. Це нам дав Господь Бог при нашому народженні. Так що ми тут є і ми тут молимося, і церква про це проповідує тисячоліттями, що поводьмося кожний згідно і достойно за своїм покликанням. Це, дорогі браття і сестри, не є тільки такі заклики, це не є тільки слова, це є щоденна праця над собою. Це є покора, це є лагідність, це є довготерпеливість. Нам треба про це пам'ятати, що якщо я очищую своє серце, як я щодня думаю, а що я нині доброго зроблю для свого ближнього, що я так працюю над своєю гідністю, то тоді і суспільство довкола мене змінюється, переображується. Так що, дорогі браття і сестри, про таку гідність ми нині говоримо, про таку гідність нас закликає святий апостол Павло. А святий євангеліст апостол Лука в
Євангелії нам представляє молодого фарисея, який прийшов до Ісуса, щоб його дразнити. І він Ісуса питає, а що робити, щоб сягнути вічного життя? А Ісус, хоч це фарисей, хоч це провокатор, Ісус до нього серйозно ставиться із любов'ю, так як ми маємо ставитися до кожної людини, так як ми маємо ставитися до ближнього. Бо ближній – це не є тато, мама, брат, сестра, двоюрідний, троюрідний, українець, не москаль. Ближній – це кожна людина, яку я зустрічаю, без ніякого але. І тут Ісус нам показує приклад. І той фарисей питає про вічне життя, тобто про щастя. Ми з вами хочемо щастя. Що це означає вічне життя, щастя? Очевидно, це може означати вічно жити після смерті в небі. Але це не йдеться про це. Ми з вами покликані вже бути щасливими тут на землі. Вічне життя – це означає піднесення якості нашого з вами життя тут і тепер. Так що ви зрозуміли, що для того треба трудитися. Про це вже говорив апостол Павло. Без труду не буде на нас щастя, ми не будемо щасливі у своєму нутрі. Ми можемо мати хату, ми можемо мати господарство, машини, гроші в банку, жінку, але ми не будемо щасливими. Так що щастя – це є відносити якість нашого життя в повному розумінні в першій мірі. В другій мірі матеріальні речі нам не перескачають. Але якщо є стержень, а якщо нема того стержня, ну, ми розпливаємося по всіх сторонах. Про ближнього ви вже зрозуміли. Хто мій ближній? Мій ближній – кожна людина, яку я зустрічаю у своєму житті. Так само, отже, нам треба для того, щоб бути гідними, для того, щоб вічного сягати, нам треба знати Бога, нам треба пізнати Бога. Нам не треба знати багато про Бога, а нам треба запізнати самого Бога. Це є різниця. Знати про Бога, про релігію, а самому молитися, розмовляти з Богом, його впізнавати особисто. Так що це, дорогі браття і сестри, також є причиною нашого приходу, нашого пошуку. Так що, ви бачите, в Євангелії нинішні є такі приклади. Перше, цей молодець фарисей, провокатор, якого Ісус гарно з ним повівся і йому розповів усе. А другий негативний приклад – це є ці священники. Так? Отже, вони про Бога знали, вони про милостиню і примилосердя знали, але вони не хотіли забруднюватися. Ну, в єврейському народі вважалося, що якщо ти доторкнешся трупа, ну, ти мусиш очищуватися. І вони думали, можливо, що він трупом є, але вони навіть не зволили, ну, зігнутися, запитатися, доторкнутися. Так що, бачите, це є різниця між знати про Бога, а знати Бога. Так що, дорогі браття і сестри, любов до ближнього вимагає від нас часу і жертви. Запам'ятайте, якщо
якщо я є християнин, якщо я не є християнин, а шукаю Бога, я маю перейти через любов до свого ближнього, а це не є теорія, це є я даю свій час і я жертвуюся для того. Так що подумаймо нині, наскільки я готовий до піднесення моєї гідності, зрівняння її до тої гідності Божої, яку я отримав при народженні. Нехай це питання мені заважає, нехай воно в моєму серці працює, але я мушу, якщо не нині, то завтра, чи коли я повертатимуся додому, на нього дати відповідь. Так що молимося, молимося сильно для того, щоб Господь змінив наші серця, щоб ми жили Його гідністю і Його свободою. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Божий, Отцю наше, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за Святішого Вселенського, Єрея, Франциска, Блаженнішого патріарха нашого Святослава та високопреосвящений архієпископів, митрополитів, єпископів, вольових єпископів наших і Йосифа та дівчих суратьбу служили святі храми за очі наших духовних. Триває вранішнє богослужіння, народ тим часом підтягується, п'є чай, каву. Ось так духовне, духовна їжа і тілесна їжа, все поруч. Щоб ти поблагословив нас і тих, за кого молимося в мирі, спокою, доброму здоров'ю багато років прожити. Благаємо тебе, Господи, вислухай нас і милостиво всіх час і на віки вічні. Тільки вірніше і ще вмері, Господе, помолімся. Щоб під владою Твоєю завжди береження ми Тобі славу посилали, щоб і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. А чому вранці не випити чайку? Тут задають питання в чаті.
Українці відкриті на всі культурні, в тому числі кулінарні впливи. Ми відкритий народ. Чай, кава, узвар. Аби, як то кажуть, на здоров'я. Деякі глядачі питають, богослужіння якого обряду триває. Я утримуюся від оповіді про це. Ми всі християни. Просто ранкове богослужіння. Вітаємо білорусів, які приєдналися до нас. Святішого Вселенського Архієрея, Франциського Папу Римського, Блаженнішого Патріарха нашого Святослава, Пресвященнішого Архієпископа і митрополитів наших, весь священичий діаконський чин, Богом бережений народ наш, всіх наших людей, які стоять на майданах України, всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині і повсякчас, і навіки вічні. Помни молитву нашу, Господи, за предложення чесні дари, Господи, помолімося. За святий храм цей тих, що з вірою, благоговінням і страхом Божим ходять до нього, Господи, помолімося. Щоб ізбавитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господу, помолімося. Благословен єси, з пресвятим Твоїм животворящим Твоїм духом, нині повсякчас і навіки вічні. Нагадую, шановні глядачі, якщо ви відвідаєте нашу сторінку спільно ТВ, то можете побачити, що ми обновилися. Тепер у нас до 5 камер. Зараз активно працюють 2. Наша центральна камера, з якої я надаю, а також камера загального виду Майдану зверху. Можна побачити весь Майдан повністю. Також сьогодні будуть мобільні камери. Ми працюємо 24 години.